Хмельницький спортивний ліцей був створений на базі санаторної школи-інтернату, розповідає його директорка Леся Підгорна. Зараз тут вестимуть спортивну підготовку із 6 видів спорту на базі 7-11 класів. Це гандбол, це футбол, це футзал, боротьба, бокс і дзюдо. Взагалі-то планувалося 10 спортивних відділень. Окрім зазначених, ще має бути баскетбол, волейбол, кікбоксинг і тхеквондо. Хмельничанин Олексій Стрільцов сьогодні прийшов подавати заяву на вступ свого сина до 11 класу. Каже, хлопець з дитинства займається футболом, зараз тренується в спортивному клубі «Сокіл». Там вони багато тренуються. Там вони багато тренуються, різні виїзди, тому часу на навчання недостатньо. Можливо, в цьому ліцеї буде легше закінчити і підготуватися до ЗНО. Директорка спортивного ліцею Леся Підгорна каже, зараз працюють над підбором тренерського складу. Ми тісно співпрацюємо з головами федерацій, з видів спорту, які до нас заходять, і вони будуть рекомендувати своїх тренерів, які будуть працювати з дітьми. Директорка департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Надія Балабуст говорить, зараз на функціонування новоствореного закладу з міського бюджету взяли 4 мільйони гривень. Це для того, щоб закрити потребу на найближчі місяці. Далі вже ми будемо бачити і штатний розпис, і кількість дітей, і необхідні кошти для забезпечення загалом функціонування закладу. Додає, мінімальна кількість учнів не менше 200. В ліцеї матимуть змогу проживати діти, яким додому їхати більше години. Максимальну кількість ми не обмежуємо, чим більше, тим краще, тим більше буде можливостей для того, щоб показати якісний результат на змаганнях. Голова президії Хмельницького обласного відділення Міжнародної асоціації ветеранів фізкультури і спорту Віктор Барбалюк говорить, такий заклад необхідний області, аби розвивати талановитих дітей із районів Хмельниччини. З кожного району, давайте будемо по-старому, і так далі, з кожного міста, з кожного села. Чого Хмельницького? Тут тренера. Діана Колесник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.